І перші жертви ожеледиці. Зранку 9 січня в Миколаєві на проспекті Центральному перекинулася газелька, що розвозила хліб. Водій не постраждав, а рятувальники змогли оперативно поставити автівку на колеса. Причиною дорожньо-транспортної пригоди стала не тільки, як то кажуть, скляна дорога, але й недбалість керманича. Він, незважаючи на складні погодні умови, досі їздив на літній гумі. Не менш необачними є миколаївські любителі тихого полювання. Щорічно місцеві рибалки додають рятувальникам клопоту. Як тільки річка вкриється кригою, вони виходять на промисел, почасти нехтуючи елементарними правилами особистої безпеки. З метою попередження травмування та загибелі людей на водних об'єктах 10 січня рятувальники Миколаївщини вийшли на міський пляж «Стрілка» та провели із зимовими рибалками, а також усіма відвідувачами заледенілої річки роз'яснювальну роботу. Роздали півсотні інформаційних буклетів та листівок з розписаними правилами порятунку людей, що провалилися під кригу. Звичайно, кожен нещасний випадок на льоду є індивідуальним, і розповісти про всі варіанти щодо дій під час порятунку неможливо. Але, як показує досвід, найголовніше – не панікувати і правильно оцінити ситуацію. Будьте обережними, не ризикуйте своїм життям, а в екстреній ситуації дзвоніть 101.